кандидатів є ще час до 4 жовтня для того, щоб подати документи на реєстрацію. Деякі партійні конференції проводять сьогодні, 2 жовтня. Деякі, як повідомляють нам в територіальних виборчих комісіях, лише сьогодні розізнали, які треба документи подати. Тобто, як зазвичай, в останні 2 дня, 3 і 4 числа, на моїй пам'яті немає жодних виборів в Хмельницькій області, щоб не було жодного кандидата. Як правило, від партії, які тим більше представлені в парламенті, обов'язково, я думаю, йдуть, тому що вони по партійній лінії висувають кандидатів, тому виборів без кандидатів у нас не буде.